складі суду за участь учасників судового провадження обвинувачених Долженковими Федора Ємельянова Грищук, прокурора Москва, захисників Балашова, Балашової, Прилєпського, Каркіщенка, Байрактар, перекладача Денисенко, встановив 23 лютого 18 року від адвокатів Гружанського, Прилєпського, Гляцької, які діють в інтересах Шапки, Грищука, Зівницького, Повшина, Рудика, Закравукова, Суханова та Грізмуса. Надійшли попитання про проведення судового засідання у режимі відеоконференції з приміщенням апеляційного суду Одеської області. По питанню зазначено, що прибуття 17 виправданих учасників кримінального провадження мешканців міста Одеси, Одеської області, міста Миколаїв, ускладнено відсутністю багатьох з них коштів на проїзд, а також захисники просять прийняти до уваги, що більшість захисників задіяні в кримінальному провадженні на підставі доручення регіонального центру з надання вторинної правової допомоги, їх виїзд за межі Одеської області пов'язаний з компенсацією за рахунок державного бюджету значних сум та транспортні витрати. Інші учасники провадження не надіслали заяв про проведення судового провадження в режимі відеоконференції. Не надійшли такі заяви і на 23 квітня 2018 року. Однак суд вважає за доцільне проведення судового провадження в режимі відеоконференції з останніми учасниками судового провадження, оскільки переважна більшість з них проживають в місті Одесі або на території Одеської області, за винятком Альошина Михайлова, які на даний час рахуються за Центральним судом міста Миколаїв та перебувають в Миколаївському слідчому ізоляторі. Відповідно до пункту 1 частини 1 статті 336 КПК, судове провадження може здійснюватись в режимі відеоконференції під час трансляції з іншого приміщення, в тому числі яке знаходиться поза межами приміщення суду у разі неможливості безпосередньої участі учасника кримінального провадження в судовому провадженні за станом здоров'я або з іншим поважним причин. Відповідно до частини 2 статті 336 КПК суд ухвалює рішення про здійснення дистанційного судового провадження за власною ініціативою або за попитанням сторони чи інших учасників кримінального провадження. У зв'язку з наведеними обставинами з метою забезпечення оперативності судового провадження у розумний строк та за участі виправданих в судовому засіданні слідчі здійснити дистанційне судове провадження в суді апеляційної інстанції в режимі відеоконференції. Керуючи статтями 336 405 КПК, апеляційний суд постановив клопотання адвокатів Грушанського, Прилєпського, Дацького на проведення судового провадження в режимі відеоконференції задовольнити апеляційне провадження за апеляційною скаргою прокурора на вирок Ілічовського міського суду Одеської області від 18.09.17 року здійснити в режимі відеоконференції дистанційне судове провадження з апеляційним судом Одеської області. Апеляційний розгляд кримінального провадження відкласти на 11 червня 2018 року на 10 годину. Доручити апеляційному суду Одеської області забезпечити проведення судового засідання у кримінальному провадженні в режимі відеоконференції. Копію ухвали направити до апеляційного суду Одеської області.